міським головою Енергодару Дмитром Орловим. Нам цікаво, що з Енергодаром з двох причин. Тому що, по-перше, там Запорізька АЕС, а по-друге, є доволі цікава історія з українськими спецпризначенцями. І дуже цікаво зрозуміти, чи це був вкид, чи це все-таки була така історія. Про це будемо сьогодні говорити. Пане Дмитре, доброго ранку і слава Україні! Доброго ранку, слава Україні! Героям слава! Добрий ранок! Не можу не розпочати з такого запитання доволі специфічного, але яке останні дні лунає в соцмережах, в телеграм-каналах, і от хотілося би, ну, скажімо так, поставити крапку або спростування, або підтвердження, хоча б часткове. Пишуть в телеграм-каналах, що в кінці серпня українська розвідка могла провести якусь обмежену спецоперацію в районі Енергодару. Ми розуміємо, що деталі цієї інформації ми зможемо отримати лише від головного управління розвідки Міноборони України, від пана Буданова. Якщо дійсно це було, від вас просто запитання, чи можна зараз говорити про сам факт існування такої спецоперації в районі Енергодару, чи все-таки поки що про це говорити зарано? Ну, дивіться, що стосується спецоперації, то їх виключно коментує відповідні підрозділи, які мають на це компетенцію і право. Що стосується загальної ситуації, то ми всі бачимо, що Енергодар він знаходиться десь всередині окупованої території Запорізької та Херсонської областей, тому виключно з логічних міркувань відправляти туди якісь десанти для того, щоб фактично у логова ворога, то це не досить доцільно і насамперед навіщо це робити. От. Ну і все те, що ми бачили по соціальних мережах, як мерці потім оживають, ну це досить смішно і напевно, що все це якомога яскравіше відображає всю ту російську пропаганду, яка є. Давайте поясним глядачам коротко. Це був відеоролик, який запустила спеціально українська сторона, нібито з мертвими українцями, які нібито хотіли десантуватися в район Енергодару. Потім росіяни розігнали це відео, а потім українські спецслужби, напевно, або спеціальні там наші працівники сил спеціальних операцій, потім вкинули в соцмережі повну версію ролика, де був фінал, де піднімаються ці нібито як мертві наші бійці з українськими прапорами і кажуть, що це був розіграш, на який купилися російські пропагандисти. Пане Дмитре, до вас традиційне запитання з головника оперативна ситуація в Енергодарі. На ранок, як пройшла ніч, і також були обстріли, ви повідомляли в себе в телеграм-каналі. Розповідайте більш детальніше. Ніч пройшла неспокійно, і взагалі вчорашній день був досить такий жвавий на обстріли. В день було декілька гучних обстрілів, потім близько до вечора більше 10 мінометних обстрілів були в район другого мікрорайону, в район інженерних мереж, які забезпечують місто електрикою та газопостачанням. Там газорозподільчий пункт розташований був. В результаті чого місто було знеструмлене. Взагалі вчора була така досить нестабільна ситуація з водопостачанням там з електрикою. Зараз наразі залишається перший, другий мікрорайон, це десь третина міста без електропостачання. Ці мікрорайони, на жаль, ще й газифіковані. І тому по першому, другому мікрорайону досить складна історія виходить з гуманітарною складовою. Що стосується третього, шостого мікрорайону, то там електрику було подано вже вчора і сьогодні в 11 хвилин на першу було подано водопостачання до міста. Тобто зараз місто з водозабезпеченням є, вода працює, каналізаційно-насосні станції, окрім, звичайно, що першого, другого мікрорайону, бо там немає електрики. І електрика також є у двох третинах міста. Ситуація залишається складною, обстріли не вщухаються. Пане Дмитре, і чи продовжують окупанти останніми днями інтенсивно обстрілювати саме території навколо Запорізької атомної електростанції? Що зараз і станцією, в якому стані? Загально те, що ви знаєте, те, що ви можете повідомити. Ну, що стосується роботи атомної станції Запорізької, то більш доречно і більш компетентну інформацію може надати «Енергоатом» як оператор підприємства. Що стосується того, як останні дні ситуація, яка була на станції, то постійні обстріли вони спонукали до пожеж і були ряд відключень ліній електромереж повітряних, які спричиняли певні події на
атомні станції стосовно відключення енергоблоків. Тобто це ми спостерігаємо напередодні візиту місії МАГАТЕ, та після візиту також ситуація, на жаль, не покращилась стосовно обстрілів і стосовно таких відключень по станціям та по зміні потужності. Ну і також цікаво почути інформацію від вас, так би мовити, з перших уст, про ситуацію з тим, як відбуваються обстріли з району Енергодару. Ми пам'ятаємо, що по Нікополю стріляють постійно рашисти, використовуючи і безпосередньо атомну електростанцію, так би мовити, провокуючи на вогонь у відповідь, хоча українські військові розуміють, що бити по ЗС вони не мають права, і тому, на жаль, виходить така доволі складна ситуація. Так, обстріли десь по Нікополю, Марганцю продовжуються вже третій місяць, на жаль, і Запорізька атомна станція продовжує залишатись таким площиною для ведення активних бойових дій, на жаль. І це неприпустимо, і звичайно, що ми чекаємо, що ця територія за допомогою міжнародних зусиль буде демілітаризована, і Запорізька атомна станція, ситуація на атомній станції та навкруги, вона почне позитивно рухатись стосовно безпеки, бо те, що зараз відбувається на протязі останніх двох місяців, це неприпустимо. І до катастрофічних наслідків, на жаль, ми наближаємось кожним кроком все ближче і ближче. Так, пане Дмитре, і вчора також чули від Антоніо Гутеріша, генсека ООН в Нью-Йорку на засіданні Ради безпеки ООН, так, що сказав і закликав припинити військові дії на території атомної електростанції, як з боку українських військових, так з боку російських військових. Але ми прекрасно розуміємо абсурдність цієї заяви, те, що ніякі українські захисники наші не обстрілюють мирні міста, це все робиться з боку російських військових. Також була інформація, що в Енергодарі окупанти облаштували кімнату для набуття російського громадянства, громадянства зради. Рашисти заявляють, що український безпілотник скинув туди вибуховий пристрій прямо на паспортний стіл. Що вам відомо? Чи можете ви підтвердити цю інформацію, спростувати? Тому що вчора з'являлося відео. Так, дійсно, ще навесні окупанти у приміщенні Центру надання адміністративних послуг. Це нове приміщення, яке збудовано було кілька років майже. Тому воно абсолютно нове. Вони там збудували свою, скажімо, паспортний стіл, так, якщо це можна назвати, і знімали там частину провокативних відеороликів, як мешканці Енергодара отримують громадянство, але чомусь закривають обличчя при цих всіх подіях. І влучання, я так розумію, що з безпілотних літальних апаратів туди, вибухового пристрою якогось, воно спричинило те, що частково було зруйновано це приміщення паспортного столу. І те, що ми бачили на відео, це підтверджують мирні мешканці, які неподалік мешкають. Пане Дмитре, я хотіли б ще запитати вас про евакуацію. Наскільки вона взагалі можлива і які шляхи евакуації для тих жителів Енергодару, які хочуть залишити територію окуповану і переїхати на територію, яку контролює український уряд? Зараз з евакуацією ситуація, якщо можна так казати, трішки покращилась, бо у зв'язку з, напевно, що приїздом місії міжнародної, окупанти всю ту чергу, яка тягнулась тижнями перед Васильівкою, вони її всю пропустили, і зараз фактично виїзд на власному автотранспорті або за допомогою перевізників, які надають допомогу мирним мешканцям місцевим, які не мають власного автотранспорту, можуть евакуюватись фактично день в день. Що стосується гуманітарної складової, то, на жаль, окупанти продовжують не пропускати ані ліки, які вкрай необхідні мешканцям міста, які залишаються ще там, ані продукти харчування для на меж захищених верст населення, ані дитячі продукти харчування, дитячі засоби гігієни, на жаль. Пане Дмитре, і також було повідомлення, що у місто додатково прибув спеціальний підрозділ Російської гвардії, Росгвардії. Яка головна задача цих підрозділів, якщо вам відомо, щодо їх дій і проведення, можливо, фільтраційних заходів, чи що ще може бути? Що стосується російських підрозділів, то, на жаль, я не слідкую за їх переміщенням та за їх метою. Тобто це більш доречно запитати саме в них.
Добре, і ще можливо також, ну також щодо російських військових, але було повідомлення, що вони розміщують поранених рашистів у місцевому пологовому будинку. Чи ця інформація підтверджена, чи все ж таки ви спростуєте її? На жаль, не можу ані підтвердити, ані спростувати, бо інформацію аналізувати, ну як на мене, необхідно з різних джерел. Місцеві мешканці, на жаль, не підтверджують цього, а ту інформацію, яка з одного джерела, то я насамперед її не дуже довіряю. Те, що пологовий будинок був звільнений від свого функціонального там і дитяче відділення, в якому ми видавали засоби дитячої гігієни, засоби харчування для дітей до 3 років і для багатодітних, всю необхідну допомогу, що там звідти волонтерський штаб по видачі гуманітарної допомоги був виселений, це факт. І це приміщення зайняли окупанти, військові Російської Федерації, це також факт. Хто там розміщений, або поранені, або загиблі військові російські, невідомо. І підтверджень немає, на жаль.